Минає 70 років відтоді, як замовкли гармати Другої світової війни, але відлуння цих подій незримо присутні у нашій пам'яті. З цієї нагоди в обласному архіві експонується виставка «Пам'ять не знає сивини». Детальніше у сюжеті. Внаслідок тої війни, починаючи з 39 по 45 рік, за попередніми статистичними даними, додому не повернулося 54 мільйони людей. Не тільки нашої держави, але й тих держав, які брали участь у війні з фашистами. Серед них були і українці. Кожен п'ятий українець загинув на фронтах Великої Вітчизняної або Другої, якщо ми говоримо, Другої світової війни. Наша виставка, яку ми сьогодні відкриваємо, вона має, як кажуть, два аспекти. Перший – це показати наші жертви, згадати наші жертви, які ми поклали на алтар перемоги. І разом з тим вшанувати тих людей, які дожили до наших днів, брали участь у відбудові нашої держави. Ми сьогодні нашу виставку присвячуємо не тільки воїнам, які боролися проти фашизму в лавах Червоної армії. Наша виставка також покликана згадати тих людей, тих героїв, які боролися і під іншим прапором в лавах УПА. В першому розділі виставки – матеріали та документи, які розповідають про мобілізацію населення до лав радянської армії у визволених районах Тернопільської області. Описують втрати військовозобов'язаних, які брали участь на фронтах Великої Вітчизняної війни. Тернопільська область визволена від німецьких загарбників в липні 1944 року і відноситься до областей, в якій втрати мирного населення були найбільшими. Загинуло 256 тисяч 40 чоловік, 164 тисячі 46 було вивезено на примусові роботи до Німеччини. Як і по всій Україні були віддані накази за непокору, за співпрацю з партизанами, за загонами ОУН-УПА фашисти нещадно карали і розстрілювали мирних громадян. На Тернопільщині таким каральним акціям було піддано 7 населених пунктів. Це село Молотків і Осники Лановецького району, село Шпиколоси Кременецького району, село Гута та Стіжок, Стара Гута та Стіжок Шумського району, Стара Ягільниця Чортківського району і Великі Ходачків Козівського району. Під час каральних акцій у цих селах було знищено 1516 мирних громадян. Найжахливіша трагедія відбулася в селі Молотків. Напередодні Великодня, 29 квітня 1943 року, нацисти оточили село. І ні одна душа вже не змогла вибратися. Залишилися живими тільки ті, хто працював той час на полі. Списки людей, розстріляних на Тернопільщині, спогади очевидців та матеріали представлені в окремому розділі виставки. Документи і листи, які розповідають про людські долі, виставлені в третьому розділі виставки. Також представлені фотоматеріали учасників війни на Сході родом з Тернопільщини. Організатори виставки зазначають, експозиція буде цікава як дорослим, так і молодшому поколінню.